якими лишень епітетами не нарекли цей гігантський об'єкт у передмісті Києва. Найбільший ТРЦ в Україні. Та що там в Україні? Подібних за масштабами і функціоналом навіть у Європі немає. Всередині теж суцільні рекорди. Є ліс, аж 2000 дерев. Є величезний кінотеатр, де місць, як у цілій сотні маршруток. А ще 500 магазинів, парк розваг. Загалом 300 тисяч квадратних метрів. Та якщо уважно гуглити назву ТРЦ «Республіка», то поряд з дифірамбами в інтернеті чимало статей про скандали, афери, змову і порушення законів. Тож чому цього бетонно-скляного велетня продали за втричі нижчу ціну? Чому його будували аж майже 10 років? І хто насправді володіє ТРЦ «Республіка»? Не пропустіть, ми розпочинаємо. А з вас поки вподобайка та підписка. Цього велетня почали зводити ще у 2012-му. Фінансувалося будівництво республіки в основному за рахунок кредитів банку «Надра». Інвестором виступала компанія «Мегаполіс Житлобуд». Її також пов'язують із проросійським олігархом Дмитром Фірташем. Відповідно до ресурсу «Юконтрол», її бенефіціаром є офшорна кіпрська компанія «Берлінотто Лімітед». А її секретар і директор, як писав у 2016-му нардеп Сергій Лещенко, разом із кількома іншими кіпріотами фігурує у десятках компаній Фірташа та екс-голови адміністрації президента часів Януковича Сергія Льовочкіна. Всі роботи фактично зупинилися у 2015 році, коли банк «Надра» збанкрутував, а «Мегаполіс Житлобуд» перестав виконувати свої зобов'язання щодо будівництва. Врешті «Надра» передав всі свої права на республіку Нацбанку і тоді став кінцевим заставоутримувачем ТРЦ. І знову в історії республіки чергові рекорди, бо продати ТРЦ намагалися аж 15 разів. При цьому вартість неухильно знижувалась. І настільки, що замість 2,5 мільярдів гривень за гігантську споруду заплатили всього 777 мільйонів, тобто втричі менше. Такий собі розпродаж – мінус 70. І ця угода викликала чимало запитань, зокрема у антимонопольного комітету. Ось його висновок. Поведінка трьох учасників торгів – компанії Soltex Capital, Фінгруп Factor і Толкфін – є результатом змови. АМКУ зібрав наступні докази. Компанії мали інших спільних працівників. Учасники торгів надавали один одному фінансову допомогу. Тісна комунікація між учасниками аукціону під час його підготовки, зокрема електронне листування між Фінгруп Factor і Толкфін. Використання компаніями одних і тих самих засобів зв'язку. Погоджена поведінка компаній під час самих торгів. Встановлені комітетом факти беззаперечно вказують на наявність попередніх домовленостей цих компаній щодо проведення аукціону з продажу кредитної вимоги, забезпеченням якої є ТРЦ «Республіка», тобто змови. Також у 2020 році стало відомо, що Нацполіція розслідує можливу змову між посадовими особами Національного банку. ПАТ КБ «Надра», АБ «Кліринговий дім», ТОВ «ДВ Інвест Нерухомість», ТОВ «Мегаполіс Житлобуд» та ТОВ «Soltex Capital» на аукціоні. За наявною інформацією, службові особи НБУ, вступивши у попередню змову із службовими особами «Надр», «Клірингового дому», «Інвест Нерухомості», «Мегаполіс Житлобуду» та «Soltex Capital», здійснили штучне заниження ціни, за якою актив у вигляді права вимоги по кредитним договорам було реалізовано на аукціоні на користь осіб, які безпосередньо пов'язані із боржником по вказаним кредитним договорам, чим державі в особі НБУ завдано збитків в особливо великих розмірах. Станом на сьогоднішній день на території вулиці Кільцева дорога 1, 1А, 1В, ТОВ «Теремки Буд» проводять будівельні роботи. Йдеться в ухвалі суду по цьому провадженню. Виходить, завдяки цій оборудці з продажу ТРЦ держава недоотримала понад мільярд гривень. Водночас сам об'єкт фактично залишився в руках колишніх власників. Як це сталося? Стежте за руками. Отже, Soltex Capital. Що відомо про цю компанію?
Згідно з даними ЮКонтрол, вона почала свою діяльність у вересні 2018 року. Займається наданням фінансових послуг. Статутний капітал – 3,1 мільйона гривень. Уповноважений підписант – Солтекс Капітал. Василь – Астіон. До речі, він же – кінцевий бенефіціар Фінгруп Фактор і Толкфін. Тобто інших двох фірм, які буцімто змагалися на торгах за республіку. Що цікаво, як зазначається в мережі, Астіон став підписантом Солтекс Капітал 5 лютого, в день аукціону по республіці. Керівною компанією зазначеного ТЦ є АТ Diligence, де кінцевим бенефіціаром через офшорну компанію Дрезденко ЛТД є Дмитро Фірташ, а також група компаній екс-регіонала і давнього бізнес-партнера Астіона Віталія Хомутинні. Прочитавши всі статті на тему перепродажу ТРЦ «Республіка», можу зазначити один факт. Майже кожне медіа вважає, що замовником кейсу з ТРЦ «Республіка» міг бути олігарх та екс-власник банку «Надра» Дмитро Фірташ. Він, якщо ви ще не забули, починав будівництво та фінансував його. Після чого цей актив досить швидко перейшов від «Солтекс» у власність венчурного інвестиційного фонду «Diligence», що був створений в липні 2019 року. А тепер ще раз. Є такий собі проросійський олігарх-втікач Фірташ. Він у федеральному розшуку США і під санкціями РНБО через участь у титановому бізнесі і постачання сировини на російські військові заводи. Бізнес-партнером Фірташа в останні роки був колишній прихильник Януковича Віталій Хомутиннік. На думку деяких розслідувачів, провернути покупку із республікою йому допомогли два бізнес-партнери. Павло Фокс, який начебто мав навіть там свою частку, але потім продав, і Василь Астіон. За словами інсайдерів, у нас вийшов такий собі чотирикутник. Тепер поговоримо про кожного. 67-ме місце у списку 100 найбагатших українців 2021 року. Уродженець Харкова, бізнесмен Фукс, залишив Україну після початку війни. Мав забезпечити безпеку трьох дітей, казав Фукс у коментарі «Української правди». Проєкт схеми з посиланням на Аль-Джазіра стверджує, що Фукс має спільні бізнес-інтереси з родиною Андрія Портнова у Москві. Йому нібито належить частина від 2000 квадратних метрів бізнес-центру «Мосфільмовський». Фукс багато років мав бізнес в Росії, але є українським підприємцем, пояснили в його прес-службі. Фукс не володіє більшістю компаній в РФ з 2015 року. До 2022 року володів часткою 99,6% закритого акціонерного товариства «Капіталстрой», свідчать дані російської аналітичної системи «Спарк Інтерфакс». 15-те місце у 20-ті найбагатших 2022 року. Через вторгнення Росії в Україну Хомутиннік разом із дружиною, за даними УП, залишив країну. Восени журналісти зафільмували його за кермом «Бентлі Континентал» на Кап Фера у Франції. Пізніше яхта «Апостроф» вартістю 20 мільйонів доларів, що належить Хомутинніку, взяла курс на грецькі острови. Головний актив Хомутинніка – 47% газовидобувної компанії «Укрнафтобуріння», якою він володіє разом з Ігорем Коломойським та Павлом Фуксом. В Україні у Хомутинніка залишилась Федерація гольфу, яку він очолює з 2019-го, компанія «Каскад Агро» вартістю 45 мільйонів доларів, частки у щонайменше двох ТРЦ «Республіка» та «Вирлиця», «Недобудова» і 7 акцій «Кернел». 25-те місце у списку 100 найбагатших українців 2021 року. У березні програв черговий суд щодо екстрадиції до США, де на Фірташа очікує кримінальне провадження за підозрою у корупції. Фірташ досі залишається у Відні під підпискою про невиїзд та заставою 125 мільйонів євро. Навесні 20 облгазів РГК було передано в управління Нафтогазу України. Привід для відчуження – майже 1,5 мільярда гривень несплати за користування державними газовими мережами. Проте Нафтогаз досі не зміг змінити керівництво цих компаній. Ймовірно, що з наступного року облгазами Фірташа управлятиме державний оператор газорозподільних мереж України, каже колишній голова Нафтогазу Юрій Вітренко. А от нашого четвертого персонажа, а саме Василя Астіона, немає на сторінках Forbes та в топі найбагатших українців, як його друзів. Та й загалом інформації про нього в інтернеті небагато. Із нещодавних новин – лише стаття за 22-й рік. Підсудний бізнесмен з Дніпра Василь Астіон не може розплатитися з багатомільйонними боргами. На нього
якого вже подав до суду банк «Південний», а інші – банки-кредитори – на підході. Відносини групи компаній «Дніпроагрогруп» з банками-кредиторами зі стадії переговорів перейшли в стадію судових розглядів. За даними РБК, Україна в січні не витримав один з найбільших банків, якому «Дніпроагрогруп» заборгував близько 150 мільйонів гривень – одеський АБ «Південний». Від нього групі компанія «Астіона» і його тестя Михайла Кошляка, як боржникам і поручителям, прилетів позов до господарського суду Дніпропетровської області. Про борги я згадала не просто так. Вони ще відіграють неабияку роль в цій історії. Але про це згодом. «Астіон» і його тесть Михайло Кошляк зіткнулися з кримінальними звинуваченнями у вимаганні та погрозах вбивством іншим бізнесменам. Але їх було виправдано судом. Як раніше писали в медіа, Василя Астіона обвинувачували у вимаганні та протиправному заволодінні майном підприємств. Проте 28 вересня жовтневий районний суд Дніпропетровська визнав невинуватим та виправдав Астіона. В мережі тестя Астіона Михайла Кошляка називають тіньовим господарем Дніпропетровщини. Про його бізнес-імперію та агрорейдерство чув чи не кожен. І зв'язків на доволі тривалий час панування Кошляка на Дніпропетровщині з'явилося чимало. Тож чи не завдяки їм пан Астіон виходить сухим із води? Питання залишається відкритим. Як стало відомо редакції «Стопкору» 23 вересня 2022 року, детективи Бюро економічної безпеки України порушили кримінальну справу щодо Василя Астіона та його брата Євгена Астіона. Їм закидають масштабне ухилення від сплати податків. Одночасно з оголошенням підозри детективи БЕБ та прокурор Генпрокуратури спрямували до Шевченківського районного суду столиці клопотання про застосування до фігуранта запобіжних заходів у вигляді застави в розмірі 61 мільйона гривень. А вже у п'ятницю, 12 січня 2024 року, слідчий суддя Шевченківського райсуду Анзор Саадулаєв це клопотання розглянув. Проте розмір застави для Василя Астіона визначив геть інший – лише 1 мільйон гривень. Тобто в 61 раз менше від суми, яка, за даними слідства, була незаконно привласнена агробізнесменом. Звісно, ми вирішили поцікавитися у пана судді. А що ж спонукало служителя Феміди ухвалити це безпрецедентне рішення і зменшити заставу до копійчаної суми? Є рішення суддів, окружних адміністративних судів, які вступили в законну силу, і суддів апеляційної інстанції, де було зазначено, що боргу немає. Ну, тип не банк, боргу перед державою у сплаті податків. Ну, я ж кажу, ви ж з'їбали? Досувало висвітлення. Ну, я все таки. Чекай. У нас який орган встановлює заборгованість перед державою? Давайте по-перше, у нас я спілкуюсь з одним журналістом, я ж відповідаю на питання. Тобто питання є у нас окружні суди, ну там наш є ж рівні. А до чого тоді ви? Ну, якщо є окружні, а ви ж приймаєте рішення. Дивіться, я встановлюю, що таке 212-те? Умисне ухилення від сплати податку. Так, правильно. Якщо суд, ну тобто спочатку податкова винесла податкове повідомлення рішення. Суд зазначив, що нема боргу і скасував, тобто нема заборгованості, то яке зловихлення від сплати податку. Чому Феміда виявилася настільки прихильною до підозрюваного? Адже розмір застави не міг просто так магічним чином впасти з 61 до 1 мільйона гривень. Тож, враховуючи реалії суддівської системи, можна припустити, що в цій ситуації спрацювало або телефонне право, або певна матеріальна зацікавленість служителя Феміди в пом'якшенні вердикту для пана Астіона, або одне й друге одночасно. Які факти можуть підтвердити цю гіпотезу? За інформацією, яка стала відома Стопкору з власних інсайдерських джерел, таке м'яке суддівське рішення могло бути ухвалене слідчим суддею під певним впливом з боку заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова, давнього приятеля та екс-партнера Василя Астіона. У декларації за 20-й рік Смирнов казав отриманий у 19-му році кредит на загальну суму 9,8 мільйонів гривень у Ольги Астіон. Це мама Василя Астіона. Проте чи повернув та на які потреби – невідомо. Але от, звертаюсь до вас, ви б дали незнайомій людині таку суму? Та навіть 5 тисяч? Я теж ні. Тому припускаємо, що Смирнов – не остання людина для родини Астіонів.
З відповідним запитом ми поїхали на адресу проживання Василя, аби залишити звернення у поштовій скрині. Може, завдяки цій дружбі Астіону знизили розмір застави. Припускаємо цей факт, але запитання залишається відкритим. А тепер детальніше про бізнес родини. За даними інформаційно-аналітичної платформи YouControl, Василь Астіон, його брат Євген Астіон, їхній батько Микола Астіон та тесть Василя Михайло Кошляк є ключовими особами так званого бізнес-угруповання «Кошляків Астіонів», чиї інтереси сконцентровані у сфері сільського господарства та нерухомості. Зокрема, ядро групи складає «Дніпроагрогруп», основним напрямом діяльності якої є виробництво, зберігання та продаж зернових та олійних культур. Земельний банк «Дніпроагрогруп» оцінюється у близько 50 тисяч гектарів. Що примітно, кошляки Астіони мають своїх людей і у середовищі відвертих колаборантів. Так, Сергій Рибачок, який є співзасновником і директором ТОВ «Амалтея», що входить до складу «Дніпроагрогруп», нині обіймає посаду першого заступника гауляйтера окупованої частини Херсонщини під псевдонімом Семен Анатолійович Ушинський. Імовірно, Рибачок пішов на добровільну співпрацю з проросійською адміністрацією регіону, щоб уникнути кримінального переслідування після звільнення Херсона від окупантів. Повертаємося до республіки. Ми приїхали до торгового центру, аби особисто в руки віддати ось цей запит на інформацію. Ходімо. Уповноважені людині. Підсумовуючи вище викладене, зазначаємо, що держава, ймовірно, втратила щонайменше 1,5 мільярда гривень. А кремлівський друг Дмитро Фірташ як починав будівництво ТРЦ «Республіка», так його і закінчив. Попри аукціон-перепродаж, у Фірташа всюди були пішки, серед яких, ймовірно, Василь Астіон. Але чому, коли після аукціону цією справою зайнявся антимонопольний комітет, ніхто не зацікавився схемою обману? Чи цей орган у нашій країні більше не важливий? Ми спрямовуємо запити у всі правоохоронні органи та надіємося на якнайшвидше реагування слідства.